Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом, благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З третього соборного послання святого апостола Йоанна. Старець улюбленому Гаєві, якого я справді люблю, бажаю, щоб тобі в усьому добре велося, і щоб ти був здоровим, так як і твоїй душі ведеться добре. Я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти вправді живеш. Більшої радості в мене немає, як довідатися, що мої діти живуть у правді. Любий, ти вірно чиниш у тому, що робиш для братів, а зокрема для чужинців. Вони перед церквою свідчили про твою любов. Ти добре зробиш, коли вирядиш їх, як це Богові до вподоби. Вони би вийшли заради Його імені, нічого не бравши від поган. Проте мусимо таких приймати, щоб були співробітниками правди. Я писав до церкви, але Діотреф, що хоче в них бути першим, нас не приймає. Тому я прийду, згадаю про його вчинки, які він творить і безчестить нас лихими словами. Та тим він не вдовольняється, але й сам не приймає братів і боронить тим, які хочуть приймати, і виганяє з церкви. Любий, наслідуй не зло, а добро. Бо хто чинить добро, той від Бога. Хто чинить зло, той не бачив Бога. А про Димитрія всі свідчать, навіть і сама правда, і ми теж свідчимо, і ви знаєте, що наше свідчення правдиве. Чимало я мав тобі писати, але не хочу писати чорнилом та папером, бо надіюся незабаром побачитися з тобою і усно поговорити. Мир тобі! Вітаю тебе, друзі! Вітай друзів поіменно. Амінь. Це коротке послання, яке євангелист Йоанн пише до Гая, пресвітера іншої церкви, є коротким, бо збирає тільки 15 віршів, але є цікавою пастирською турботою і дружньою підтримкою для співбрата у християнському наслідуванні Господа. Читаємо вже від самого початку, що автор, тобто Йоанн, називає себе пресвітером, старець, тобто той, хто очолює, той, хто предстоїть спільноті. Пише до Гая, дякуючи йому за те, що любить добро і чинить добро, тим самим свідчить, що він бачив Бога. І бачити Бога не означає тільки бачити фізичними очима, але що усвідомлює собі те, що Бог робить для нього, і те саме він, прийнявши від Господа, чинить іншим. Ще інша тема, яку апостол Павло, яку апостол Йоанн піднімає в цьому листі, тема зачливості і гостинності. За це дякує в трьох віршах, що вміє приймати чужинців. Тобто ті, які вийшли від поган, сталися учнями Ісуса Христа, не взявши з собою нічого. Тобто залишаючись неначе самі на себе, зі своїми ресурсами, щоб були прийняті і гостинно, власне, задбано за них. За це дякує і неначе заохочує, продовжує бути так, тому що цього навчився, ти навчився від Господа. Але також дізнаємося з цього листа, що в спільноті учнів Христа навіть були такі, які більше дбали за себе самих. Більше дбали за те, щоб показати, як вони є або красномовними, або як
як є важливішими понад інших. І ті навіть не приймали слів апостолів і їхніх повчань. Бачимо в цьому листі велику турботу, тобто, що християни, незважаючи на те, що можуть бути в інших містах, можуть бути в іншому, з іншого середовища, з іншої спільноти, але тому, що учні Христові міли приймати і приймали одні одних. І це прийняти один одного означало передати мир воскреслого Христа, який кожен прийняв. Господи Ісусе, допоможи нам також любити добро і слідувати за ним. Допоможи нам йти за тобою і вчитися від тебе. Допоможи не боятися ділитися тим, що ми отримали від тебе, і свідчити нашу вдяку, вдячність і шану тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.